Під холодним дощем з гарячим патріотичним духом. У Волочиську відзначили 23-ю річницю незалежності України. Цього ж дня, як ніколи, місто оповито національним колоритом. Як святкували 23-те народження нашої країни, дивіться далі. Попри рясний дощ, мешканці Волочиська крокують живим коридором. Традиційно у День Незалежності вони вшановують загиблих у Другій вітчизняній та війні в Афганістані. До постаментів кладуть квіти. Далі колона рушає до головної площі міста. Уже там містяни вшановують полеглих вояків у війні на Сході. За тих, хто зараз там під прицілом смерті захищає Україну, читають молитви. Пресвятає Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико. Ми віримо, брати і сестри, що на Україні засяє благодать, прийде мир в наші сім'ї і наші родини. Цьогоріч свято Незалежності тут відзначають стримано, втім з неабияким патріотизмом. Негода не розігнала людей по домівках, втім змусила переміститися до будинку культури. Там на усіх уже чекала концертна програма. Усі виконання лише національної тематики. Відзначають не без маленьких патріотів. Цього дня поділитися талантами зголосилося чимало дітлахів. Усе задля любові до батьківщини. Вони ж бо вірять, Україна буде вільною. І все завдяки нашим воякам. Ми єдині з тобою, ти тепер і назавжди. Ми пов'язані любов'ю, сіди за ім'я і ти. Наша Україна, на мою думку, буде завжди такою непокірною і мужньою державою. Для мене найголовніше, щоб наша країна не зазнавала ніякого горя, щоб всі ці сутички, які є в нашій країні, щоб вони вже припинились і в нашій країні був мир. Я бажаю всім воїнам АТО, всім, хто підтримує їх, щоб вони були щасливі, насамперед здорові, в них був патріотичний дух. Ми з душею всією за них тримаємо кулаки, віримо в них, молимося за вас, Боже вам благословення, щоб ви були щасливі і щоб надалі День Незалежності продовжував протягом цих років все патріотичніше і патріотичніше. Маленькі містяни могли не лише поділитися власними талантами, а й повчитися у інших. Прямо на вулиці розташувалась справжня гончарська майстерня. Умільці демонстрували дітлахам усі тонкощі мистецтва творити з глини. Має так відкривати пальці по цьому місце, будемо шукати, де тут серединка. Тримай праву руку. Тримай, щоб вона не літала тобі, міцно, щоб ти тримав. Замок такий зробив, о, і отак зазначаємо. А поблизу гончарної майстерні ще одна, тільки вже кулінарна. Тут готують справжній козацький куліш. Усе за старовинними традиціями. Вибрали такий основний, але такий багатий, насичений такий смак козацького кулішу. Такий багатий козацький куліш. Туди додавали ми дуже багато сала, м'яса, там, кісточок, ребер, там, овочі, там, цибуля, морква. Кошові, так називають цих хлопців, ледь встигають насипати порції. Кажуть, охочих поласувати козацькою стравою виявилося чимало. Деякі ж в черзі за кулішем не вперше. Всі задоволені, принаймні, там хтось чекає, хтось там поступається в черзі дітям, кимось там молодшим. Ось, ну приємно, принаймні, дуже-дуже приємно. Ось, ну, доводиться інколи чекати. Добавки просимо? Ну, особисто, коли я сам роздавав, ну, неодноразово підходили ті самі люди, там, здається, максимум це четвертий раз, що було, що підходив, та, дійсно. У Волочиську зізнаються, такого піднесення це синьо-жовте свято ще не бачило. Своїм наступом Росія об'єднала українців в одну єдину родину. Єднатися у всьому. Це єднатися допомога один одному, це єднатися, коли біженці біжать предоставляти якусь допомогу в вигляді, ну, квартира. Їда, одежа. І це показує єдність всієї нації. Сьогодні дійсно складний час, але завдяки тому, що ми єднаємося, завдяки нашій єдності, ми обов'язково переможемо і ворог буде знищений. І більше ніколи по нашій рідній землі не буде топтати чобіт солдат іноземної держави. Це наше свято. Україна єдина і буде єдиною. Хоча такі події відбуваються, але сьогодні це свято показало, що ми згуртовані, ми єдині. І схід, і захід буде разом. Це народ відчуває, і це дійсно буде так. Ми впевнені.
Мешканці Волочиська звуть себе сім'єю у складі великої української родини. Тут певні саме спільними зусиллями поборють загарбників. Українцям всім сьогодні потрібно єднатися, потрібно любити один одного, потрібно, напевно, робити ту добру справу, яку на нас надіюються хлопці, які на сході, це в тилу підтримувати їх морально в першу чергу. Я думаю, що нам вдасться, я переконаний, що нам вдасться, ми переможемо цього злого ворога, наші хлопці повернуться додому справжніми героями. І з того дня ми заживемо в мирі, в злагоді, в любові. У Волочиську плекають надію, аби 24-те народження України зустрічали у мирі, а слово «війна» назавжди зникла із майбутніх сторінок її історії. Для цього потрібно докласти спільних зусиль усім.